то, как пошла специальная военная операция, ну даже в дурном сне никто бы не подумал. Но пока я что-то вижу, что все идет не так гладко, как кто-то планировал. Добрый вечер. Здравствуйте, Владимир. Добрый вечер. Михаил Владимирович, я вот все-таки не пойму, вот я слушал ваш там доклад по ротации. Все-таки штаб армии готовила эту спецоперацию, правильно, да? Готовила спецоперацию. Вот. Они должны были предусмотреть, что данная спецоперация, как вы говорите, должна вот пройти так, что она за два дня не закончится. Вопрос понятен. Тимошенко отвечает. Все. Отвечаю. С самого начала было понятно. А непонятным объясняли даже с экрана, что мы пришли туда, чтобы власть Украины, которая на сегодняшний день, то есть на тот день нашего прихода, вела себя неправильно, чтобы ее, значит, нафиг, а вот парламентское большинство в Раде все вышибет их к чертовой матери, изберет своих хороших, правильных, просроссийских, и вот все заживут долго и счастливо. Но с приходом оказалось, что большинства этого ни хрена нет, оно ничего не вышибло, никого не разбежало. И вот мы имеем на сегодняшний день то, что имеем. Я хочу вот еще раз сказать, что... Объяснять. То, что чрезвычайно хреново была продумана специальная операция по части настроения власти и населения, это правда. Один человек, вот, у которого Путин спросил, будете вы специально, он мне сразу ответил. Потому что нам, и нам тоже докладывали, нас будут встречать с музыкой, с цветами. Старушки будут нас крестить. На танки будут бросать харьковчане цветы. Володя. И вся область к вечеру станет российской, Володя. Сбылось это? Какая нет. Была наивность, да? Какая наивность была? Все понимают. То, как пошла специальная военная операция, никто не задумывался изначально. Что она растянется почти на 3 года, об этом, ну, даже в дурном сне никто бы не подумал. О том, что прорыв и молниеносные удары в сторону Киева приведут к образованию линии фронта, по-другому не назовешь, с отходами, отступлениями, окружениями, контрударами, прорывами и так далее. И то, что фронт на месте топчется, это понятно. Но поймите правильно, в одном и том же окопе никто не топчется 3 года. Есть продвижение, иногда вперед. Зачастую. Иногда и назад, как мы под Харькова отходили. Конечно. Розпочинаємо із розмови із Сергієм Згурцем, директором агенції Defense Express, ведучим рубрики «Воєнні підсумки дня». Сергію, будь ласка, тобі слово. Вітаю тебе, Василь, вітаю наших глядачів. Сьогодні в нашій рубриці ми будемо говорити дійсно про пакети американської військової допомоги, що там нового і важливого, про чергові ядерні погрози Путіна, чому це вже не дивує, і про стан на лінії фронту у розмові з заступником командира батальйону ударних дронів «Ахілес», який діє на Харківському напрямку. Про все це за мить. Отже, сьогодні стало відомо про 2 потужних і цікавих пакети військової допомоги з боку Сполучених Штатів. Кожен з цих пакетів має свої родзинки і цікаві компоненти. Почну з того, що було оголошено перший пакет на $375 мільйонів. Це пакет за програмою президентського вилучення, тобто можливість отримати техніку та складові одразу з арсеналів Міністерства оборони США, тобто це та зброя, яка може бути передана Україні швидко. Так оцей пакет на 375 мільйонів включає боєприпаси повітря-земля, до яких я там згодом повернуся, боєприпаси до хаймерсів, звісно, боєприпаси до артилерії, отакі БТРи М1117, які вже використовуються Збройними силами достатньо ефективно. Це відео якраз це демонструє. Таких БТРів передано 190 штук. Також ракети до ПТРК ТОУ, Джевелін, тобто все
те, що край потрібно на лінії фронту і підвищує мобілізацію, мобільність механізованих наших бригад. Але в цьому пакеті якраз привернув увагу, це перший пункт, боєприпаси повітря-земля, тому що раніше таких боєприпасів начебто не передавалося, це абсолютно точно, і була дискусія серед експертів, чи йдеться про, власне, крилаті ракети AGM-158 до F-16, чи інший зразок, це якраз оці плануючі бомби AGM-154. Начебто різниця лише в одну цифру, але концептуально це різні зразки озброєнь, і в ясність вніс сам президент США Джо Байден, який сказав, що з метою посилення ударних можливостей України на великій відстані, я вирішив, сказав президент, передати Україні боєприпаси великої дальності Joint State of Weapons, тобто все-таки AGM-154. І тут треба певні пояснення, чи справді це далекобійна зброя і що саме буде передано Україні. Дійсно, це насправді не крилата ракета, а така малопомітна високоточна плануюча бомба, яка з висоти у 8 кілометрів, якщо вона скидається з літака F-16, може знищувати цілі на відстані 130 кілометрів. Начебто багато, але розуміємо, що висоту 8 кілометрів зараз наші пілоти не набирають з огляду на потребу ухилення від російської протиповітряної оборони, і з менших висот, там з висоти там, ну, можна сказати, там до кілометра нижче, така плануюча бомба максимум долає відстань в 20, 30, 40 кілометрів. Тобто, можна кажучи, далекобійність тут дещо, скажімо так, ну, перебільшене трактування в оцінці можливостей цієї зброї. Але є один цікавий нюанс. Виявляється, що оця плануюча бомба дійсно може бути ракетою, якщо до неї пристосувати реактивний двигун, і такі випробування проходили, і не виключно, що, мовно кажучи, використання доопрацювання цієї плануючої бомби у формат ракети може бути здійснено самою Україною, і тоді така плануюча бомба може летіти на відстань 500 кілометрів. Запас таких плануючих бомб у Сполучених Штатах в межах 3000 одиниць, і не виключено, що якраз отака перспектива нарощування можливостей за рахунок допрацювання цієї плануючої бомби в ракету, можливо, якраз, ну, і дозволить там американцям, як вони хочуть пройти між краплинками дощу, аби не було звинувачення в надмірній посиленні українських можливостей, передавати ці плануючі бомби, які будуть перероблені в ракети. Сподіваємося, що так воно може бути. Але ще є концептуальний другий пакет військової допомоги, про який було оголошено майже на 8 мільярдів доларів. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.